Сотні криворіжців прийшли, щоб попрощатися з загиблим у зоні проведення антитерористичної операції Олександром Караченцевим. Наш земляк загинув 24 липня біля селища Новолуганське Донецької області. 26-річний хлопець, добрий і енергійний, з великими планами на майбутнє, він найголовнішим для себе вибрав захист народу України, якому залишився вірний до останньої хвилини. Сьогодні ми провели в останній путь Олександра Караченцева, який погиб при исполнении служебных обязанностей в зоне АТО, погиб как герой, наш земляк. И от имени мэра нашего города Юрия Ильича Вилкова высказать соболезнования родным и близким погибшего и всем криворожанам, кто его знал. Однак герої не вмирають. Вони назавжди залишаються в нашій пам'яті, а на їхніх подвигах виховують дітей. Про останній бій Олександра розповів заступник 3-го батальйону 93-ї окремої механізованої бригади Анатолій Тарасюк. Огонь по ним був відкритий. Возле дороги, вот неожиданно и так далее, когда они набирали воду для нужд блокпоста. Неожиданно подъехала машина, подъехала сбоку не с того, где дорога, а именно там, где они находились, вот именно в тот непосредственный момент. Открылась дверь и открылся огонь. В ответ ребята открыли огонь то же самое, но раны были несовместимы с жизнью, был взрыв гранаты, но тем не менее они не сдали ни минутку, и ранее продолжали вести огонь. Поранені бійці, стікаючи кров'ю, відбили атаку терористів, встигши при цьому знищити ще й двох нападників. За особливу мужність та героїзм, вірність військовій присязі і народу України Олександр Караченцев нагороджений нагрудним знаком за заслуги перед містом 3-го ступеня посмертно.